Ну а зараз про гучні цікаві новини спорту розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку, В'ячеслав. Вітаю, Настю. Сьогодні прощаємося з Євро, точніше, наша збірна прощається. Ну а ми разом із нею. Когось може справді почешити і новина про те, що збірна Росії програла. Збірна Уельсу стала переможцем групи Б чемпіонату Європи з футболу. У третьому турі валійці розгромили команду Росії, відправивши росіян та їхніх скандальних фанатів додому. Найкращі шанси на перемогу в квартеті перед заключним туром мали англійці. Однак, попри ігрову перевагу, дотиснути словаків не змогли. 0-0. Родоначальники виходять в 1/8 з другого місця. Уельс, хоч і програв тим же англійцям у попередньому матчі, став першим. Валійцям вдалося те, на що не спромоглася збірна Англії в першому турі – перемогти росіян. Голи Ремсі, Тейлора та Бейла підсумували провал збірної Росії на Євро 0-3. А ось Словаччина майже напевно виходить в плей-офф з третього місця.